Людина, яка сама порушує закон, не має права здійснювати громадську діяльність. Саме таку позицію висловили місцеві активісти, які прийшли на судове засідання. Нещодавно відповідач Іван Годя був затриманий працівниками поліції після отримання інформації про те, що той сів за кермо нетверезий. Відповідач безпосередньо сам, людина, яка веде активну громадську позицію, має громадську позицію, він заявив, що він був на підпитку. От, і за його інформацією, якоби він йшов затримувати машину у складі невідомих осіб, які вийшли з бару, після вживання алкогольних напоїв, яка якби їде з краденим лісом. Це обурює людей, тому що якщо в такий спосіб захищати, відстоювати права громади, її інтересах. Від освідчення у лікарні у той день відповідач відмовився, однак у суді не заперечував, що вживав алкогольні напої. У свою чергу звинуватив правоохоронців у перевищенні службових обов'язків. Члени громадської організації «ДОСА Закарпаття», які були свідками інциденту, самі неодноразово отримували погрози від відповідача і вже написали на нього заяву до поліції. Мати інвалідність, вже ж мати пізню. Не встраювати на роботу. А кіть напишу заяву на вас? Фактично побачив, що людина на підпитку сідає за кермо і рухається в сторону населеного пункту Свалява. От, вони заявили про це в правоохоронні органи. Вони про це заявили також в судовому засіданні, ви чули, так же, як і я. На думку активістів, ця людина своїми діями дискредитує підприємців та працівників лісового господарства, яких відповідач неодноразово звинувачував у хабарах та крадіжках лісу. Він систематично дискредитує працівників лісової галузі і тих підприємців, які працюють у цій галузі. Чому? Тому що називає їх бандитами, корупціонерами і так далі. Але ще ні одного, жодного позову ми не бачили, тобто задовільнено нашою судовою системою і вироків, які би підтверджували його слова. Наступне судове засідання відбудеться вже у п'ятницю, тож яким буде вирок суду, дізнаємось вже незабаром.